Ну, от воно тут, воно зараз зажило. Закинь, кажи, що, кажи, де прийшло. Зараз зажило, воно три дні проходить, воно мені вириває обратно оце діло. Володимир Левій живе з наривом у черві вже більше року. Переконує, неприємність з ним сталася після операції в обласній лікарні влітку 16-го. Тоді йому видалили жовчний міхур. Рубець посередині зажив, а от з розрізу для дренажу постійно тече гній. Чоловік звертався до Анатолія Суходолі, у якого оперувався. І той, за словами пана Левія, за 10 місяців після операції зробив йому без наркозу ось таку маніпуляцію. Він бере мене ложе туди, вириває 4 тампони. Це 10 місяців пройшло. Без наркозу, без нічого. Я кричу, кажу, вколіть щось, кажу, ну бо ж болить, кажу. Терпи. Відтоді Володимир Левій не раз звертався до Анатолія Суходолі з тією ж проблемою. Востаннє на початку вересня цього року. А згодом, каже, з відчаю пішов до Красилівської райлікарні, звідки його і направили на МРТ у Хмельницькому. Я поїхав. От хопа, є інородне тіло. Я сюди, а ці не хочуть. Ну, от сижу, гнию потихеньку. Після новини про стороннє тіло родичі звернулися до поліції. У Красилівському відділі відкрили кримінальне провадження та обіцяють фільмувати всі наступні хірургічні втручання на камеру. Провадження порушено за частиною першої статті 140 Кримінального кодексу України. Неналежне виконання своїх професійних обов'язків лікарів. Красилівські лікарі абсцес не лікували, а з обласної лікарні викликали консультанта, щоправда, вже не Анатолія Суходолю, а іншого хірурга. Доктор меднаук Підмурняк Олександр Олексійович його оглянув, рекомендував оперативне втручання там. Операція має бути доволі складна, оперативне втручання в Хмельницькій обласній лікарні. Чи вважаєте ви, що там є інородне тіло? Я не можу коментувати чужі. Я не оперував цього хворого. Він не оперований в Красилівській центральній районній лікарні. Якби був, я був присутній, я би коментував як лікар. Сам же Анатолій Суходоля переконує, вже кілька разів рятував життя цьому пацієнту. Постійні гнійні нариви іменитий хірург пов'язує із хворобою, а наявність у розрізі тампонів заперечує. Він довго ходив на перев'язку з дренажами. А після операції, це тоді, коли він ще був в стаціонарі, там з гемостатичною ціллю, правда, ставилися гемостатичні тампони, які були забрані. Так, як я знаю зі слів лікарів з Красилова, що сталося лікар комп'ютерної діагностики запідозрив стороннє тіло. Ну, я вам можу сказати, що стороннє тіло не має ознак на комп'ютерній томографії. Але так записав. І, схоже, це не єдине протиріччя у цій історії. Поки красилівські медики оперувати Володимира Левія не беруться, посилаючись на складність діагнозу, Анатолій Суходоля твердить, операція цьому пацієнту взагалі не потрібна. Йому робити операцію не потрібно. Це каже той хірург, який йому робив 3 операції. І пацієнт себе саме хорошо почуває. От все. Просто біля цього процесу є людина, яка хоче, можливо, заробити, можливо, шантажувати. Родичі Володимира Левія кажуть, за цей час на лікування витратили чималеньку суму, довелося навіть худобу продати. Це ми вже підрахували по тій худобі, по тих позичках, по тому всьому, ми вже десь витратили 93 тисячі. Із Красилівської райлікарні чоловіка виписали одразу після нашого візиту. Медики переконують, життю цього хворого нічого не загрожує. Якщо Володимир Левій не наважиться їхати на операцію у Хмельницький, його обіцяють прооперувати у Красилові. І безкоштовно. Світлана Русіна, Юрій Чорний, Іван Мовчан для інформаційного випуску.